Вітаю, колеги. Я знову в магазині зброї «Прапорщик». До сих пір, можна сказати, в магазині зброї «Прапорщик». І від мілкашки 22 ЛР перейдемо до 338 лапуа Magnum. Не знаю навіть, чи поміститься в кадр цей карабін, як пишуть, хоча це гвинтівка насправді. Це карабін Macmillan, так, 338 G31A5. Знаменитий карабін, який розроблявся для снайперів, які воювали в Персидській затоці, Буря в пустелі і так далі, і таке інше. Дуже потужний і якісний карабін для здійснення високоточних, далеких пострілів. Спробую трошки подивитися, розказати з того, що я сам зрозумів. Ну, дуже важка річ. Всі кажуть, класний. Звичайно, він класний. Судячи з ціни, я навіть не буду показувати ціну. Там можете на сайті подивитися, до речі. Це не реклама, просто дали потримати і сказали, чи можеш сказати про нього щось цікаве. Ну, скажу зразу, я не снайпер і не дуже такий поціновувач саме болтовок, хоча вже так, як то кажуть, вік своє і починаєш задумуватись, а чи не почати стріляти далеко, а не так, недалечко все-таки. Ну, така гвинтівка трошки вселяє якусь впевненість. Ну, звичайно, сюди треба дуже гарний приціл ставити і таке інше. Давайте я розкажу трошки те, що я подивився, а потім я не знаю. Стріляти ми сьогодні не будемо, не переживайте. Дуже важкий, до речі, ствол, матчевий. Так, Series на ньому вибито. 338 лапуа. G30LA, Macmillan Firearms, Phoenix, AZ, USA. Так, ну, звичайно, американська гвинтівка, високоякісна, дорога. Ствол, як я сказав, матчевий, вивішений повністю. Ну, у мене, на жаль, немає $100, щоб сюди завести під ствол, але тримається він тільки ось тут, в ствольній коробці. Тобто ось ця шматок цівки для того, щоб менше якихось впливало на ствол, на постріл факторів. Там, наприклад, коли сошки стоять. До речі, тут знизу, якщо подивитися на цівку, є петля для сошок типу Харріс, можна встановити. І таке відчуття, що оця пласка частина цівки зроблена для того, щоб сюди можна було встановити, наприклад, аркарейл і її ставити на якісь там сошки, триноги і так далі. Сошки, біподси свої. Що сошки називають? Ну ладно. Пишу 6 кг, таке відчуття, що вона більше, ніж 6 кг. Свого часу Macmillan якийсь, я тут дивився, здається, в 50-му калібрі, там кілограмів 15-17 було. Ну це все одно так, не дивлячись на те, що тут полімерне ложе, до речі, фактура дуже прикольно зроблена, приємно її тримати, і ціпка вона така, не цупка, а ціпка. І що саме цікаво, вбудовані тут порти під квід'ян тапки, алюмінієві, здається. І також вони є на прикладі, на самому. По зовнішньому далі пройдемося ще. Алюмінієвий тригер-гвард, полірований спуск і магазин тут однорядний. От таким чином, ну, тактична гвинтівка, так. Однорядний магазин, сталевий, набоїв на 5, мабуть, 338 CAP. Так, нижня частина, ресівер для магазину, звичайно, має виходи спеціальні, щоб зручніше було встановлювати магазин. А так, в принципі, вона доволі зручна, але от саме мені дуже довгий приклад. Не знаю, чи поміщаюся зараз в кадр. О, підпались такі ось штамповочки зручні. Ну, магазин, ух ти, магазин скидати доволі зручно. А, тут набраний стоїть зараз, скоріш за все, це комплектні подовжувачі проставки для прикладу. Дуже м'який потиличник. Деселерейтор. Дуже м'який, дуже прикольний. Так, що тут ще цікавого є по прикладу? Регульована щока. Викручуємо трохи бовтик, піднімаємо щоку, і вона повністю вискакує, як бачите. Тобто вона тут на затискачах зроблена, і можна її прикручувати ще додатково. І зверніть увагу ось на цей виріз. Це для чого? Правильно, для того, щоб коли відкривається затвор, стебель, задня частина затвора заходить сюди, щоб вона не впиралась в саму щоку. Таким чином, і раз ми вже переходимо до затвору, давайте я його зараз виніму, і ми подивимося, що тут за затвор. Зверніть увагу на колір, він такий гранітовий, це якесь спеціальне покриття, воно таке наче і не блищить, але наче от як графітова змазка є така. На мастила немає багато на цих елементах, воно сковзається саме дуже гарно, саме затвор. Є канелюри для полегшення сюди, щоб, наприклад, бруд якийсь, тому що повертаємося знову до бурі в пустелі, пісок, пил, щоб не заважало нормально перезаряджати саму гвинтівку. Два широких бойових упори, один екстрактор, один зуб ежектора і екстрактор такий нормальний. Так, якась позначка, не знаю, можливо, якийсь серійний номер, ну, ви ж розумієте, що я в зброї не дуже розбираюсь, тому не можу сказати, що це таке. Так, треба правильно вставити. Щоб вставити, до речі, тут спеціальний важіль. Щоб витягти затвор і щоб вставити, треба його натиснути. Затвор дістається, щоб вставити. А щоб вставити, не треба натискати, він так заскакує. Так, два бойові упори, стебель, дотискання. Важіль запобіжника працює він тільки, коли зведений ударник в самому затворі. Наприклад, до речі, який спуск на фаєр треба. О, який легенький, класний. От і все. І на сейф тепер не встановлюється, доки не буде зведена гвинтівка. Що дуже легкий, класний спуск, просто реально класний. Сама шийка прикладу зручно тримати навіть без всяких, бачите, спрямлення таке. Тобто, ну, а так, звичайно, стріляти ніхто не буде, тому що треба упиратися, але навіть так зручно тримати. Спуски, вибірки під пальці і таке інше. Кнопка, як я сказав, наче така типу тактична, і ця частина нижня ствольної коробки знизу об'єднана болтами, шестигранник з самим ложе і прикладом. Планочка зверху стоїть Пікатіні, на ній навіть позначка NF, мабуть, під Night Force заточена приціли. HS РЛ 20 MOA, тобто нахил у неї вже зразу, мабуть, навіть буде видно на коробці. Ось ця частина нижча, ніж ця задня, тобто нахил планки зразу зроблений під 20 MOA, під приціл. Тут така якби гвинтівка і приціл ще приблизно за таку ціну, і можна буде ставити. Дуже легко, до речі, подавач ходить. Ну, не знаю, як там вирішується з утиканням. А, ще один момент хотів показати. Дивіться, магазин коли стоїть, останній набій і все. Ну, тобто, затворна затримка тут є. Тільки коли віднімається магазин, тоді можна дослати затвор вперед, назад поставити. Тобто витягли магазин, поставили новий і зразу дослали патрон. Так, спуск треба. Класний спуск. Так, ну і повернемось трохи до ствола, до передньої частини. ДГК, чотирьохкамерний, дуже такого розвиненого типу. Реально повинен працювати, але, ну, 338, мабуть, звук буде дуже гарний. Що тут можна ще сказати? Просто реально дуже дорога, дуже крута гвинтівка легендарних американських снайперів. Ну, багато зараз стріляють, це не вид спорту, а таке хобі у людей, які наддальні постріли здійснюють. Не знаю, на жаль, у нас де так постріляти, я навіть не знаю. Ну, знаю, але давайте не будемо зараз, що туди їй стріляй по цим. От, ви бачите, у мене здоров'я не дозволяє вже навіть в магазині підняти цю гвинтівку. Ну все, не будемо про моє здоров'я. Цікава гвинтівка, але, ну, поки я з неї не стрільну, там, щось не спробую, щось сказати більш конкретне, на жаль, не зможу. Цікаво, так, як історичний екземпляр, як дуже класний технологічний виріб, але поки що так. Все, дякую за увагу, всім щасливо, бувайте, до нових зустрічей.